Спочатку матчу футзалісти обох команд створили кілька моментів, щоб відкрити рахунок в матчі. На 11-й хвилині зустрічі після подачі з ауту м'яч у власні ворота зрізав гравець енергії Андрій Ременець. За 2 хвилини до завершення першого тайму Олег Легендзевич зрівняв рахунок. Підійшов нас воротар, і вони змістилися тактично побудово, віддали передачу, і Олег Гасюк обіграв суперника і пробив. Я вже опинився там за буквально, 20 метрів до воріт, може навіть м'яч ворота йшов, але я вже, щоб навірняка, то підставив ногу і воно залетіло. Після перерви енергетики змарнували кілька нагод, щоб вийти вперед. Сумські футзалісти впродовж 5 хвилин оборонялись. Розпочали добре, тримали гру під контролем. Потім трохи підсіли, отримали гол в роздягальні, як то кажуть. При 1-1 стало набагато важче грати. На 27-й хвилині гри Олег Легендзевич ударом за меж штрафного майданчику вивів енергетиків вперед. Старт сезону, перший матч, десь хвилювання, не забили першими, мали нагоду, але в цілому задоволений, щоб роздягальню забили, зрівняли, і потім більш вже спокійніше, не спокійніше, а більш зрозуміліші дії, і взяли під контроль матч. А ще за 3 хвилини Тарас Кузь забив третій м'яч у ворота гостей. Суми розпочали гру з 5-м польовим гравцем. На 34-й хвилині гри гості зуміли один м'яч відіграти, відзначився Віталій Катеринин. Однак вже у наступній атаці новобранець енергії Юрій Когут встановив рахунок 5-2. 5-2, нас не добили, там не було 6-2, 7-2, і переважно буває в залі. Ми все-таки все рівно старалися, принаймні нагнітали. Ми створили багато моментів, і такий, футзальний рахунок 5-3, поразка назавжди гірко, приймаємо цей виклик і працюємо далі. За 6 секунд до завершення гри третій гол гостей забив Андрій Цілик. 5-3 – перемога львівських футзалістів. Наставник енергетики Валерій Лихчанов каже, що цього року в команди завдання – потрапляння в призери. Це питання ближче, напевно, до наших керівників. Вони озвучили медалі. Наскільки ми будемо правильно це все сприймати, готуватись, плей-оффний сезон, регулярку треба провести не просто правильно, якомога вище залізти і мати перевагу власного поля, а ще якийсь продукт напрацювати, щоб навесні ми могли знову повернутися не просто топ-4, а можливо і вище. У наступному турі «Енергія на виїзді» зіграє з київським «Хітом». Ярема Чуйко, Тарас Фомін, новини на Суспільному, Львів.